Сьогодні у випуску 1,5 мільярда Януковича перерахували на рахунки держбюджету. Ці гроші були вкрадені в народу України. Київ готується до Євробачення-2017. Крим в рейтингу свободи преси у десятці найгірших. Час новин на АТР, 28 квітня, 1156-й день анексії Криму. В суді Софія Абляєва. Вітаю. Росія непокірних кримських татар намагається придушити, тим самим хоче залякати і витіснити корінний народ з батьківщини. Так, глава Меджлісу Рефат Чубаров прокоментував арешт Руслана Зейтулаєва. 26 квітня Північно-Кавказький окружний військовий суд Росії засудив кримського татарина Руслана Зейтулаєва до 12 років колонії суворого режиму. Його визнали винним в організації Севастопольського осередку Хізбут-Тахрір, яка в Росії вважається терористичною. Руслан Зейтулаев очень четко разделяет, где есть добро и где есть зло, где есть закон и где есть бесправие. И такие люди, конечно, представляют опасность для путиновского режима. В наших дальнейших действиях судьба Руслана Зейтулаева, Ахтема Чайгоза, Ильми Умерова, Миколы Семены и еще десятков крымских татар, они все будут стоять во главе всех наших требований. 1,5 мільярди доларів Януковича перераховані на рахунок держбюджету. Суд останньої інстанції дозволив конфіскувати заарештовані гроші, що належали оточенню екс-президента Віктора Януковича. Ці гроші були вкрадені в народу України. Сьогодні була натиснута кнопка. І гроші з заблокованих рахунків зараховані на рахунок державного казначейства. І першим пріоритетом використання цих грошей буде відновлення боєздатності українського війська. Президент Порошенко повідомив, що найближчим часом на рахунках колишніх українських чиновників, які виїхали за кордон, заблокують мільярди гривень. Крим посів 4-те місце з кінця в рейтингу свободи преси, згідно з рейтингом міжнародної організації Freedom House. Окупований півострів займає місце у десятці найгірших з 66 країн, де немає вільної преси. Менше свободи слова, ніж в Криму, тільки в Північній Кореї, Туркменістані та Узбекистані. Звіт іншої міжнародної організації «Репортери без кордонів» відзначає погіршення ситуації зі свободою прессы. То, что уровень демократии достигает критической точки, настораживает. Если свобода прессы не будет в безопасности, значит, ни одна из свобод не будет гарантирована. Свобода СМИ проигрывает всякий раз, когда авторитарный режим торжествует. Как это происходит в Польше, Венгрии, Турции, России. Свобода прессы никогда не была под такой угрозой. Нову дамбу планують відкрити на Північно-Кримському каналі біля тимчасового адмінкордону з Кримом Каланчак. У 2014-му, після анексії Криму Росією, Україна перекрила постачання води на півострів. Без води залишився і Каланчацький район Херсонської області. Тоді фермери на Херсонщині стикнулися з проблемою зрощення полів. Мешканці Каланчацького району у 2014-му збудували дамбу з мішків власним коштом і третій рік поспіль намагаються пристосуватися. Садили все, бо це ж балакали, то електроенергії не хвататиме, то води не хвататиме. Ой, посадили небагато, 450 вроді би. Привозився спочатку пісок, потім вже піска не хватало, брали глину, вон там, якщо вам видно. Набирали ці мішки в бігбеги, ложили і трамбували, Плюс і ще працювали тут і водолази, тому що внизу йде труба аварійна, вдруг що, щоб можна було збросити воду. Спеціальна ткань була куплена, яка не дає воді розмивати. І ця ткань, от видно, і вона аж на дну, там водолази її прикріпляли. Не було б сої, не було кукурудзи, не було б рису, а вирощували тільки ячмінь, пшениця. Ну що у нас там ще? Ячмінь, пшениця, ярова і жито. Льон засухоустойчиво. А всі
Ну, в принципі, 2-3 культури ми змогли б тоді вирощувати. А зараз у нас около десь 8 культур. Первого этапа строительства данного сооружения позволит нам выдержать уровенный режим в необходимом контексте, при этом обеспечить бесперебойную работу на площади порядка 30 тысяч гектар для сельхозпроизводителей, в смысле орошения, и также дополнительно даст возможность заполнить Перекопский канал, часть Перекопского канала со стороны Северокрымского канала, что дополнительно даст около 7 тысяч гектар. У Німеччині введуть часткову заборону на носіння нікабів. Бундестаг, члени Нижньої палати парламенту, схвалили законопроект, що забороняє держслужбовцям, суддям і військовим в робочий час носіння одягу, що повністю закриває обличчя, нікабу або паранджі. BBC повідомляє, що праві партії у Німеччині закликали до повної заборони носіння нікабів в громадських місцях за прикладом Франції та інших країн. Рух центральною вулицею Києва Хрещатик перекритий. Тривають роботи з монтажу євромістечка. Це фан-зона у 13 тисяч квадратних метрів. Вона має бути готовою до 4 травня. Чим живе українська столиця напередодні Євробачення 2017? Далі у випуску. Це Хрещатик. Вже за кілька днів до Києва приїдуть тисячі гостей з Європи. Головна вулиця столиці перекрита. И вообще я не понимаю, кому это надо. Не проехать, не пройти. Пробки действительно просто достали. Но и что хочу сказать, видите, у нас, к сожалению, Евровидение, это как в армии. Покрасить все в зеленый цвет, даже листочки. То нормально, в принципе, на 5. Все добре. А вот это вот перекроют ради чего? Мне бы хотелось, чтобы пробок было поменьше. На лівому березі триває ремонт доріг. Мне некогда, мы работаем без выходных уже месяц. А це міжнародний виставковий центр. Півфінали і фінал конкурсу відбуватимуться тут. Можно потерпеть. Если все это делается, по крайней мере, здесь точечно уже хорошо. Не мешает, только рабочие, вот эти вот пыль. Тут было пару дней назад стояла, а сейчас уже получше немножко. Євробачення 2017 відбуватиметься в Києві з 7 по 13 травня. Яна Лукашова, Діана Аргінська, Іслям Пінка, Заман, АТР. До Євробачення 2017 монумент у Києві «Дружба», арка дружби народів перетворилася на арт-об'єкт під назвою «Arc of Diversity» – арка різноманіття. Вона вже стала яблуком розбрату серед українців. У правому секторі заявили, що арку використовують для прихованої пропаганди ЛГБТ. Люди извратили это все. Радуга – это вообще символ милости Божией к людям, да, по христианскому вероисповеданию. Но сейчас так называемое сообщество людей с нетрадиционной ориентацией извратили это все. По-моему, с 1987 года они приняли это как символ их борьбы за свое признание. Да? Поэтому я, конечно же, против, чтобы наш родной Киев стал местом паломничества для всех людей с нетрадиционной ориентацией. Кожен по-різному відноситься до таких людей. Мені, чесно кажучи, все одно. Кожен є особистість і виражає себе так, як може. Як кажуть, хай живуть і розмножаються, якщо зуміють це зробити. Вночі озброєні терористи підірвали легкову автівку, захопили заручників та закрилися у міжнародному виставковому центрі у Києві. Так, СБУ готується до Євробачення. Служба безпеки провела тактико-спеціальні навчання на базі центру, де у травні відбуватимуться 2 півфінали і фінал пісенного конкурсу. Зокрема, спецпризначенці відпрацьовували прийоми затримання терористів та звільнення заручників. Медики надали допомогу несправжнім пораненим. Вибухотехнічна оперативна група знешкодила вибухівку, яку начебто знайшли у будівлі.
Напередодні Євробачення 2017 у мережі з'явився новий промо-ролик. На відео є кадри тимчасово окупованого Криму. Це всі новини на цю годину. Ефір телеканалу АТR продовжує програма «Бугунь». Гарних вихідних, будьте з нами.